Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Олеся Чернявська. Сьогодні у випуску. Сицилія. Підсумки саміту Великої Сімки. Шотландські націоналісти втрачають голоси через Брекзит. Мадуро осудив Трампа на тлі антиурядових протестів. На італійській Сицилії відбувся саміт Великої Сімки. Головною темою стала безпека на тлі теракту в Манчестері. Також обговорили проблему зміни клімату. Президент США, як і раніше, хоче відмовитися від зобов'язань, узятих його країною відповідно до Паризької угоди. На італійському острові Сицилія пройшов саміт Великої Сімки. Більше ніж половина його учасників – новачки. Це прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Італії Паоло Джентілоні та президент США Дональд Трамп. Головною темою зустрічі стала безпека на тлі теракту в Манчестері. Там, унаслідок вибуху бомби на стадіоні, загинуло 22 людини. Лідери Великої Сімки домовилися подвоїти зусилля з протидії тероризму. Вони сказали, що найближчим часом це питання також обговорять міністри внутрішніх справ G7. Ще однією темою зустрічі став соціально-економічний розвиток. Для господаря зустрічі Італія це питання особливо актуальне. Країна переживає економічну кризу, а також потерпає від напливу мігрантів. Саме тому на Сицилію запросили лідерів деяких африканських країн. З ними пройшла зустріч у розширеному форматі. Обговорили також конфлікти в Сирії та на сході України. Лідери Великої Сімки ще раз заявили, що підтримують зміну влади в Дамаску, а також виконання Мінських угод на Донбасі. Згоди не вдалося досягти тільки щодо питання клімату. Ставлення до Паризької угоди в президента Дональда Трампа поки не змінилося. Маємо ситуацію, коли шестеро виступили проти одного. Інакше кажучи, поки не зрозуміло, чи вийдуть США з Паризької угоди. Підсумком саміту стало те, що шість країн, а також Євросоюз, висловили прихильність поставленим цілям. Пізніше Дональд Трамп написав у своєму Твіттер, що прийме рішення щодо Паризької угоди на цьому тижні. Не обійшлося і без протестів. Противники глобалізації пройшли маршем вулицями комуни Джардіні-Наксос. Вони спробували прорвати поліцейський кордон. У результаті спалахнули сутички. Правоохоронці застосували сльозогінний газ. Протестувальники кажуть, що лідери Великої Сімки ігнорують інтереси простих громадян. Жителі Шотландії намагаються визначитися перед загальнонаціональними виборами 8 червня. Багато хто не знає, за кого голосувати, оскільки залишаються націоналістами, але хочуть вийти з ЄС. Британці готуються проголосувати на парламентських виборах 8 червня. І перед жителями Шотландії постав непростий вибір. Багато хто, як і раніше, дотримується націоналістичних поглядів, але водночас хоче вийти зі складу ЄС. Тобто жителям королівства доведеться вибирати між Шотландською національною партією ШНП і консервативною партією Терези Мей. ШНП виступає за незалежність Шотландії, але у складі ЄС. Консерватори ж ідуть шляхом Брекзиту. Багато рибалок на роздорі. Кажуть, що закони ЄС убивають індустрію. Мені дуже важко вибирати. Раніше я завжди голосував за ШНП, але я рибалка і хочу вийти з ЄС. Загальні риболовецькі правила – це катастрофа для рибалок. Я не можу голосувати за ШНП. Тобто на виборах у червні я буду голосувати за консервативну партію. ЄС не дозволить нам приєднатися, не прийнявши загальних риболовецьких правил. Я не можу за таке голосувати. Це буде зрада. Це шотландська область Морей. Тут минулого року за Брекзит проголосувало найбільше жителів у процентному співвідношенні, якщо порівнювати з іншими регіонами Шотландії. Кандидат від ШНП Ангус Робертсон каже, що лінія партії змінюється. Тепер він не може наполягати на тому, щоб залишатися у складі ЄС, інакше зазнає поразки. Це загальні вибори до британського парламенту. Це не референдум. Для мене це добрі новини. Мене підтримують і ті, хто хоче залишитися в ЄС, і ті, хто хоче вийти. А також ті, хто голосував за і проти незалежності Шотландії. Його суперник з консервативної партії каже, що регіон готовий до змін.
Ми в області Морей. Вона найближче в Шотландії підійшла до того, що потрібно голосувати за вихід з ЄС. І люди розуміють, що тільки Тереза Мей буде поважати бажання всього Сполученого Королівства, яке полягає в тому, щоб залишити блок. На вулицях міста Елгін люди розриваються між націоналістичними почуттями і бажанням покинути ЄС. Я знаю, що найближчі кілька років буде складно. Це, можливо, торкнеться моїх онуків. Але врешті-решт нам потрібно вийти. Я б вважала за краще вийти з Європи, але я, як і раніше, не змінила своєї думки про ШНП. Це партія для Шотландії. Нам потрібен хтось на нашому боці. Опитування показує, що перемогу в Шотландії здобуде ШНП. Однак вона втратить кілька місць на користь консерваторів. Президент Венесуели Ніколас Мадуро сказав, що Дональд Трамп гірше за свого попередника Барака Обаму. Про це він заявив на тлі масштабних антиурядових протестів, які охопили країну, а також нових санкцій Вашингтона проти Каракаса. Президент Венесуели гнівно осудив Дональда Трампа. Він сказав, що той гірший за свого попередника. Прийшло щось іще жахливіше за уряд Барака Обами. Це уряд пана Дональда Трампа. Соціаліст Мадуро, як і його попередник Уго Чавес, звинувачує у важкій економічній ситуації Венесуели так званих зовнішніх ворогів. За його словами, їх очолюють США. Свою заяву він зробив на тлі масштабних антиурядових протестів, що охопили країну. Люди виходять на вулиці, вимагаючи дострокових виборів і відставки Мадуро. Проти них посилають озброєних військових. У сутичках уже загинуло понад 60 осіб. Поштовхом до протестів стала економічна криза. Інфляція у Венесуелі досягла рекордно високого рівня. З полиць магазинів зникло все, зокрема товари першої необхідності. Люди почали страждати від постійних черг, недоїдань і розгулу злочинності. Ми виходимо на вулиці, бо влада зачинила двері для демократії. Їжі немає, ліків немає. І за таких умов Мадуро не хоче, щоб люди голосували. Що люди можуть удіяти? Вони роблять те, що роблять сьогодні. А якою була реакція влади? Учора міністр оборони сказав, що солдати ні на кого не нападали. У середині травня Вашингтон розширив санкції проти Венесуели. До чорного списку потрапив голова і 7 інших членів Верховного суду південноамериканської країни. Тобто відтепер вони не зможуть співпрацювати з американськими громадянами і компаніями, а їхні активи в банківській системі США буде заблоковано. Зараз Ніколас Мадуро намагається створити Конституційну асамблею, яка зможе вносити зміни до Конституції. Критики стурбовані тим, що до органу ввійдуть прихильники президента, які допоможуть йому зміцнити свою владу. Далі у випуску. Систему добування води з повітря тестують у Сахарі. Коваль виготовляє гармати, щоб залишити пам'ять про зникаюче ремесло. У Києві вперше виступив європейський духовий оркестр «Тяньго». Нідерландський художник сподівається, що його винахід у майбутньому стане джерелом питної води в посушливих районах. До масового виробництва ще далеко, але систему вже почали тестувати нідерландські солдати під час миротворчих операцій в Африці. Нідерландський художник Аб Верхеген називає свій хитромудрий винахід «близнюками пустелі». Це система вироблення води з повітря. Система працює на сонячній енергії, сонце світить на панель, виробляється енергія. Енергія йде в насос для охолодження, який починає перекачувати рідину. Білий метал стає дуже холодним, у ящик втягується повітря іззовні і волога із цього повітря конденсується на білому металі. Потім вона стікає в резервуар унизу. Нині художник тестує систему в пустелі Малі. Там він долучився до миротворчої місії ООН. Пристрої встановлено в посушливій Сахарі.
Перші дослідження показали, що апарат за добу може виробити до 8 літрів води. Однак виникли й труднощі. Система перегрівалася, довелося експериментувати з усякими рідинами для охолодження. Це перший крок до створення нової технології, яка допоможе людям здобувати воду в посушливих районах. Ми зараз не говоримо про витрати, ми самі оплачуємо наш проект, тобто змушені використовувати дешеві надійні компоненти. У майбутньому так і буде. Начальник Генштабу Збройних сил Нідерландів особисто схвалив тестування системи в Малі. Такий проект допоможе нам менше залежати від місцевих жителів, які доставляють нам воду, а також допомагати їм усунути одну з головних причин конфліктів у регіоні. Якщо їм не треба буде боротися за воду, то проблему буде вирішено. Це не перший винахід Верхегена. Ось ранній прототип. Система могла виробити за добу приблизно склянку води. Боснієць виготовляє традиційні гармати. Їхні постріли сповіщають мусульман про завершення денного посту під час священного місяця Рамадан. Так він хоче залишити пам'ять про свою сім'ю та про ковальську традицію, що зникає. Щодня Дуршум Халілович іде до свого магазину в боснійському місті Босанська Отока. Тут він кує ножі, робить колеса і візки. Цим ремеслом займається з дитинства. Чоловіки в його родині близько двох століть були ковалями. Раніше в Боснії такі магазини з колесами і знаряддями праці були дуже популярними. Однак кілька десятиліть тому почали масово закриватися. Підкови та фермерські інструменти вже не мають великого попиту. Але цей чоловік уперто й далі робив своє діло. Тепер його майстерня остання у своєму роді в усьому північно-західному регіоні країни. Я перейняв ремесло від батька, коли був ще дитиною. Він дав мені професію. Але тепер, коли я помру, ніхто не продовжить мого діла. Історія нашої професії коваля, якій понад два століття, завершиться. 63-річний коваль вирішив залишити майбутнім поколінням те, що буде нагадувати про його сім'ю, а також про вмираючу традицію. Він почав виготовляти дерев'яні гармати. Усі деталі робить вручну, зокрема металеве дуло і дерев'яну оболонку з колесами. Процес дуже трудомісткий. На одну гармату йде більш як місяць. Ці гармати – це те, що залишиться по моїй смерті. Вони досить якісні, служитимуть дуже довго на кожному розі Боснії. Деякі я відправив за 500 кілометрів звідси. Поки що майстер зробив 7 гармат. Деякі встановили в історичних місцях як прикрасу, а деякі активно використовують під час священного в мусульман місяця Рамадан. Постріл гармати щовечора сповіщає вірян, що денний піст закінчився і можна поїсти. Європейський духовий оркестр «Тяньго» вже 10 років виступає на фестивалях і святах найбільших міст Європи. І ось зараз він уперше завітав до столиці України. Духовий оркестр «Тяньго», що в перекладі з китайської означає «небесний оркестр», уперше виступив у Києві. 60 учасників колективу приїхали до України з різних країн Європи. Ми хочемо передати позитивне послання кожному. Ця група цікава тим, що тут зібралися люди зі всієї Європи. Ми різного походження, культури, мови. Але музика – це мова, яку розуміють усі. Їце приїхав з Нідерландів. Він грає в цьому колективі з початку його заснування – 10 років. Музиканти виступають щомісяця в Лондоні, Парижі, Празі, Відні та інших європейських столицях. Зізнаються, збиратися на репетиції непросто, адже вони з різних країн. Але їх об'єднує не тільки музика. Усі члени колективу займаються фалуньгун, інша назва – фалуньдафа. Це практика вдосконалення, в основі якої лежить чесність, доброта і терпіння. Звідки вони і черпають натхнення. Іноді я відчуваю, що музика, наче м'яка ковдра, огортає нас. Попри те, що я граю на досить гучному інструменті, мелодія, яку ми виконуємо, дуже м'яка.
Серед учасників чимало етнічних китайців. Ма Сюйхун емігрувала до Фінляндії з Даляня. На батьківщині її на 3 місяці запроторили до концтабору, де катували тільки за те, що вона практикувала фалуньгун. Своєю музикою я хочу сказати всім, що фалуньдафа – це добре. І фалуньдафа може принести тільки щастя і добро. І сподіваюся, що кожен, хай куди б ми поїхали і де б ми виступали, може зрозуміти, що фалуньдафа – це добре, а переслідування – велика помилка. Придушувати фалуньгун китайська влада почала наприкінці 90-х. Причиною стало стрімке зростання популярності практики серед усіх верств населення. Репресії тривають і донині, тому музиканти і далі виступають. Оркестр – це завжди душа співає разом з ним. Духовий оркестр – це завжди великий підйом, тому що духовий інструмент – це підняття духа. Тут ми слухаємо музику зовсім іншої культури, яка, скажімо, бодрить, заставляє задуматися лучшим, успокаює. Побільше б таких от на виступленні, вроді би, веселіше стало жити. Традиційна англійська погода не злякала учасників забігу за головкою сиру. Тисячі відчайдухів зібралися в Глостері, щоб випробувати свої сили в скочуванні шкереберть з гори. Називають цей захід куперсхільдським сирним слаломом, оскільки проходить він на пагорбі Купера. Спочатку в ньому брали участь лише місцеві жителі, однак зі зростанням популярності збільшувалася і кількість туристів. Тепер сюди приїздять з усієї країни, а також з інших куточків світу. Традиції близько 200 років. За однією з версій, раніше замість сиру з гори котили палаючі пучки хмизу. Це була язичницька традиція, яка символізувала настання нового року після зими. Пагорб Купера дуже крутий, тому нерідко трапляються травми. У минулі роки тут діставали серйозні ушкодження хребта, шиї та голови, ламали руки, ноги й ребра. Через це кілька років тому вагу сиру обмежили – не більше, ніж 5 кілограмів. Раніше вона могла сягати 18 кілограмів. Потрапити під таку головку, що мчить на величезній швидкості, було дуже небезпечно. Крім того, через постійні травми поліція неодноразово намагалася заборонити свято, однак його і далі проводять. Цього разу серед чоловіків переміг 29-річний Кріс Андерсон з Брокворта. Серед жінок перемога дісталася 18-річній Ківі Морган, теж з Брокворта. Табір у пустелі Йорданії пропонує туристам унікальні враження. Вони можуть уявити себе на іншій планеті в ролі жителів першої марсіанської колонії. Йорданська долина Вадірам. Її також називають місячною. Це кам'яниста пустеля, яка дуже схожа на поверхню Марса. Тому нещодавно тут з'явилися ось ці куполи. Вони дуже нагадують наукову базу на червоній планеті з фільму «Марсіанин». Сюди приїжджають туристи, які шукають незвичайних вражень. It's very nice. Дуже цікаво. Тут багато розваг. Немов потрапив у фільм «Марсіанин». Спекотно, але цікаво. У кожному куполоподібному будиночку є окрема тераса, ванна кімната, кондиціонер, велике ліжко і панорамне вікно. Також є інший варіант розміщення – традиційні намети. Табір «Сонячне місто» відкрився приблизно 3 роки тому. А десь місяць тому ми придумали ці куполи, усередині яких можна дивитися на зірки. Але старі намети теж залишаться, оскільки це спадщина життя бедуїнів. Туристам пропонують поїздки на верблюдах під час заходу сонця та інші розваги. Ми поїздили місцевістю, бачили багато високих дюн, усі різнокольорові. Це справжня пригода. Вони сказали, що це найкращий табір у Йорданії. Гадаю, що так і є. Місце фантастичне. Нам сподобалося кататися на верблюдах. Таке відчуття, що ми потрапили на Марс, на іншу планету.
Останніми роками туристична галузь Йорданії потерпала через війну в сусідній Сирії та Іраку. Однак аналітики кажуть, що потік туристів поступово відновлюється. Визначні пам'ятки Сіднея дістали нові яскраві образи на щорічному фестивалі світла. Барвиста феєрія прикрашатиме місто кілька тижнів. Щорічний фестиваль світла «Яскравий Сідней» буквально перемінив місто. Коли настає ніч, тут розгортається фантастичне шоу. На будівлі Сіднейського оперного театру, немов на полотні художника, постають неймовірні образи морських мешканців. Міст Гарбор-Брідж освітлюють різнокольорові вогні. Яскраві інсталяції можна побачити всюди. Численні світлові шоу супроводжує музика. Атмосфера свята, музика і освітлення – усе це просто дивовижно, прекрасно. Мені подобаються світлові проекції та анімація. Ми залюбки прогулюємося і милуємося всім цим. Тут багато цікавих деталей. Енергія, безліч людей, різноманітні кольори і світло – усе разом це приголомшливо. Цьогоріч Сідней прикрасило понад 90 світлових інсталяцій. Створили їх 180 австралійських і зарубіжних художників. Загалом фестиваль триватиме 23 ночі. Торік його відвідало приблизно 2 мільйони 300 тисяч осіб. Цього разу влада міста і організатори сподіваються, що туристів буде ще більше. Ви дивились огляд світових подій. З вами була Олеся Чернявська. На все добре. Побачимось за тиждень.